Податкова знижка – це витрати платника податків, пов'язані зі сплатою товарів, робіт, послуг, на суму яких можна зменшити оподаткований річний дохід. У випадку, якщо громадянин України оплачує навчання, у наступному році він може повернути до 18% від суми витрат на освітні послуги. Йдеться не лише про здобуття освіти у вищих навчальних закладах. Похід дитини до спортивної школи, до художньої школи також потребує чимало коштів. Проте батьки можуть частково компенсувати проінвестовані у освіту дитини кошти. Право на податкову знижку мають громадяни України, які можуть офіційно підтвердити свій дохід, крім фізичних осіб-підприємців, які сплачують за навчання – за своє або за навчання родичів першого ступеня споріднення. Тобто це діти, батьки або чоловік-дружина. Правом на податкову знижку за навчання, сплачене у минулому році, можна скористатися до 31 грудня поточного року. Для отримання податкової знижки, перш за все, необхідно оплатити навчання і зберегти договір і квитанції. Після цього необхідно отримати у роботодавця довідку про доходи за рік, у якому було сплачено освітні послуги. У наступному році після року оплати послуг необхідно подати декларацію про доходи та майновий стан. Також до Державної податкової служби необхідно буде подати пакет документів, серед яких договір про надання освітніх послуг, квитанції, а також документи на підтвердження ступеня споріднення у випадку, якщо оплачувалось навчання за родича. Після цього кошти компенсації надійдуть на рахунок, зазначений вами у декларації, протягом 60 днів. У випадку, якщо з боку Державної податкової служби не буде зауважень до документів, які ви подали. Звертаю увагу, що право на податкову знижку можна скористатися лише в наступному році після оплати навчання. На наступні роки це право не переходить. У випадку, якщо у вас виникнуть інші правові питання, ви можете звернутися до системи безоплатної правової допомоги, у тому числі за номером телефону 0800 213 103.